Христу, всесвятіші і всечесні отці, преподобні сестри, улюблені в Христі молільники, через священне Писання у благодаті Святого Духа ми продовжуємо споглядати ці останні хвилини життя нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Ми товаришимо Йому у цих вчинках нашого спасення і стаємо свідками великої любові Бога до людини. Ми слухаємося у цей Божий віддих, який Господь роздав на Голгофі, на Христі. З тим криком Бога Господь об'єднав увесь крик людини страдань. В цьому віддиху крику, болю і страдання є і крик мого народу. Є біль і страдання нашого народу через голодову смерть, голодомор, через терори режимів і через ті події, які ми стали свідками майже піврічної події, де ворог не бажає весни українського народу. Цей віддих українських героїв Української сотні, цей віддих болю спалених братів, які віддали своє життя за правду, за воскреслу весну України, яку ми так очікуємо, яку ми вимолюємо у Бога. І через оце Писання, через цей подих Бога розуміємо, що це Він є також у цьому болю, страданні, крику. Ми споглядаємо також на ту тишу, яка є на Голгофі. Споглядаємо на праведних мужів Никодима і Йосифа, які знімають мертве тіло Бога чоловіка, щоб покласти його до гробу. В особливий спосіб споглядаємо біль матері Марії, яка в своєму материнському болю і страданні родить всіх поклонників вірі її сина. Ми стаємося народженими нею на Голгофі. Таким чином вона через ці болі стає нашою матір'ю. І та тиша на Голгофі здатна була стригнути землю і викликати життя з гробу, що багато померлих явилися у святому місті Єрусалиму. Улюблені молільники, ось та сила непереможна, сила, яку не можна здолати, сила, яка дає кожному, хто страдає в
хто страдає за істину, ця сила має воскресіння. Та сила має життя. І тому ми огорнені тою божественною благодаттю. Споглядаємо Господа і в історії нашого спасення, нашого народу, нашої держави. І молимо сьогодні також Його тихості, цьому відділу, щоб Він дав нам сил бути в Його страданнях в нашому народі, але також благаємо, щоб Він явив свою воскресну силу цієї весни Воскресіння в нашому народі. Не даймо, щоб ворог української правди, весни Воскресіння нашого народу викрав нам цю правду, перекрутив її. Просімо цієї помочі і Божої сили, а благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя святого